У Дніпропетровській області виконавці робіт будуть ремонтувати дороги з гарантією. Про це заявив радник губернатора Юрій Голик. Мова йде про асфальтне покриття у деяких населених пунктах, яке півроку тому вже рихтували за кошт обласного бюджету. Покриття, яке зійшло разом зі снігом, заново перелатають. Підрядники поки що погоджуються із претензіями і обіцяють недоліки виправити. Есть уже первые дороги, которые будут переделаны. Это Щорск Кринячанского района, Пропашное Солонянского района, Кривой Рог Днепропетровск, Павлоград, Вольногорск и Синельниково. На этой неделе мы проверяем дороги Софиевского района. Пока, к счастью, подрядчики нас слышат, в суды мы не обращаемся, ссылаемся на пункт договора, готовим претензии, они их получают. И как только температура позволит, они выйдут эти дороги исправлять. Також пообіцяли зробити щось із дорогою Дніпропетровськ-Кривий Ріг-Миколаїв, яка після зими чи не нагадує місячний ландшафт. Спробують виділити на це кошти із державного бюджету. І додали це сполучення до плану першочергових ремонтів на поточний рік.